Ми запитали у дніпрян, коли ж вони святкують Миколая – 6-го чи 19-го. Більшість відповіли впевнено – святкують 19-го. Якось так звикли і поки що будемо 19-го. А може потім вже зміниться. А як ви зазвичай святкуєте Святого Миколая? Даруємо солодощі один одному. Ну, напевно, 19-те, тому що так історично склалося, да? Я більшу частину життя жила з цією датою. Але мені здається, напевно, справа не в датах, да? Справа в тому, як ми до цього відносимося, що ми носимо всередині себе. Да? Втім, є й ті, хто готовий перейти на нову дату. Зараз, напевно, буду святкувати 6-го, чисто щоб підтримати нову ініціативу, а так все одно. А чому, на вашу думку, треба підтримувати такі ініціативи? Чому так краще? Щоб відокремитися від російського мира. Для мене це дитяче свято, дітки вже повиростали, але у нас такі теплі сімейні традиції на ці свята. Я думаю, що перейдемо на 6-те і нічого тут такого страшного немає. Православна церква України переходить на новоюліанський календар, тому святкуватимуть 6 грудня, каже священнослужитель. Теперішній час, який ми разом з вами переживаємо, є найкращим приводом для того, щоб замінити Діда Мороза Святим Миколаєм, а Дід Мороз, вибачте, але вже на пенсії. За життя Святий Миколай робив безліч добрих справ, розповідає народознавиця. Святий Миколай вважається захисником постраждалих, стражденних і неправдиво засуджених людей. Це постать милосердя. І спочатку це було доросле свято. А дитячим його зробили монахині. Вони таємно радували малечу подарунками від імені Миколая. Знаючи історію життя та діяння Святого Миколая, монахині випекали в монастирях печиво різноманітне, солодощі, цукерки. Ось купляли на пожертвувані кошти, якісь подаруночки, готовлячи дітей до школи. Тим не менш, для наших людей це чудове свято, аби зібратись усією сім'єю. Це родинне свято, це теплий сімейний затишок, коли збираються і дорослі, і малі. Подарунки обов'язково. Подарунки, ти знаєте, в нашій родині кладемо подарунки під подушку. То шукають так. Миколайчик кладе під подушку. Ну, і такий час зібратися разом. Діти ждуть подарунків, тому для мене це дуже важливий день. Це праздник для моїх дітей, для моїх онуків. Тому я рада і зустрічаю завжди якимись подаруночками. Традиції цього свята справді об'єднують, каже священнослужитель, та нагадує про одну з них. Я всім раджу батькам не забути подбати про дітей і разом сісти і написати листа Святому Миколаєві, щоб Святий Миколай іще в вівторок вечором завітав до кожної дитини. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».